Добрий вечір. Це тема дня. Тема нашого ефіру – відновне правосуддя. Минулого року у 6 областях України, в тому числі у Миколаївській, реалізувався пілотний проєкт «Відновне правосуддя», мета якого – дати неповнолітньому правопорушнику шанс на перевиховання без потрапляння на лаву підсудних. З квітня цього року проєкт реалізується в усій країні. Наскільки успішно реалізується на Миколаївщині проєкт «Відновного правосуддя»? Чи готові суспільство і правоохоронні органи до гуманізації виправної системи? Дізнаємося наших сьогоднішніх гостей в студії. Директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області Наталія Гнатуша та адвокатка-медіаторка Наталія Степіна. Наталії, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, що передбачає участь у проєкті «Відновне правосуддя»? Наталія, якщо вам сказати, да, дуже коротко, то це примирення сторін кримінального провадження, правопорушника і потерпілого, а також досягнення згоди між ними щодо усунення наслідків, які були спричинені кримінальним правопорушенням. Якщо говорити більш детально, то це кілька етапів, в яких неповнолітній має прийняти участь. Перше – це проведення процедури медіації між сторонами-учасниками кримінального провадження, далі проходження неповнолітнім програми ресоціалізації і потім уже звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Скажіть, будь ласка, які умови участі неповнолітнього в пілотному проєкті програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочину? Програма відновлення для неповнолітніх застосовується за наявності чотирьох умов, які чітко визначені спільним наказом Міністерства юстиції України та Офісу Генерального прокурора. Це наявність потерпілої сторони юридичної або фізичної особи, це вчинення неповнолітнім вперше злочину невеликої або середньої тяжкості, визнання неповнолітнім факту вчинення злочину і, безумовно, згода як неповнолітнього, так і потерпілого на участь у цьому проєкті. А як неповнолітній або його законний представник може дізнатися про можливість участі у пілотному проєкті? А прокурор інформує сторони кримінального провадження, якщо обставини відповідають тим умовам, про які ми щойно зазначили, і повідомляє про те, що є така можливість прийняти участь у пілотному проєкті шляхом залучення посередника, тобто адвоката-медіатора, який буде проводити між сторонами процедуру медіації. Також прокурор роз'яснює сторонам, що участь неповнолітнього у цьому проєкті буде враховуватися під час прийняття рішення щодо наявності підстав для звільнення його від кримінальної відповідальності. А які органи влади задіяні у цьому процесі? Регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги у відповідному регіоні, він виступає координатором пілотного проєкту між усіма учасниками цього процесу. Також це органи прокуратури, органи поліції, органи пробації, це центри соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, центри соціально-психологічної реабілітації дітей, а також громадські організації і благодійні фонди, діяльність яких спрямована на розвиток особистості неповнолітнього і їх ресоціалізацію. З 20 лютого 2019 року Заводський відділ Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 спільно з Центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області впроваджує пілотний проєкт програми відновного правосуддя для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочинів. Про умови проєкту були поінформовані п'ятеро неповнолітніх у п'яти кримінальних провадженнях. Про результати застосування далі Катерина Капраль, прокурор Заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури номер 1. Будь ласка. Найяскравішим прикладом користі цієї програми в долі дитини є кримінальне провадження за фактом крадіжки. Так, минулого року навесні 16-річний підліток прийняв пропозицію від невідомого чоловіка попрацювати вночі за велику винагороду. Він погодився розвантажувати вагони із зерном. Прийшовши вночі разом із іншими особами, він почав працювати
працювати, завантажувати мішки зерном, але через деякий час був затриманий охоронцями залізниці. Підліток зрозумів, що він чинив велику помилку в своєму житті, він зрозумів, що він чинив злочин. Йому було повідомлено про вчинення, про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а саме в закінченому замаху, на таємне викрадення чужого майна. Відповідно до санкції статті, дитині загрожувало покарання у вигляді арешту на строк до 45 діб, а також у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Сам хлопець був із багатодітної сім'ї, в нього ще було 4 братика і сестрички. Він був із малозабезпеченої сім'ї. Потерпіла юридична особа, саме її представник, коли почув цю історію, одразу погодився допомогти дитині, дати шанс дитині на виправлення, дати шанс на звільнення від кримінальної відповідальності. Сам підліток із матір'ю одразу погодилися на участь у вказаній програмі, незважаючи на те, що вони жили від міста Миколаєва за 100 кілометрів, вони приїжджали для участі із адвокатом-медіатором, із потерпілою юридичною особою. В подальшому в суді неповнолітній довів своє щире розкаяння. Судом дитину було звільнено від кримінальної відповідальності. Таких успішних випадків у нас уже 3 на території Заводського району. Сподіваюся, їх буде більше. Це тема дня. Наталія Гнатуша та Наталія Степіна у нас сьогодні в студії. Будь ласка, а що саме робить неповнолітній, який долучився до програми відновлення? Ну, після того, коли прокурор інформує сторони кримінального провадження, сторони дають таку згоду письмову, і далі регіональний центр залучає психолога для того, щоб він працював з неповнолітнім, склав його психологічний портрет і дав відповідні рекомендації, які неповнолітньому потрібно пройти в рамках програми ресоціалізації. Далі вже долучається адвокат-медіатор як посередник, да, з числа адвокатів, які внесені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу і які пройшли відповідне навчання. І адвокат-медіатор проводить процедуру медіації зі сторонами, і якщо сторони примирилися, дійшли згоди з усіх питань, то вони укладають угоду про застосування програми відновлення для неповнолітніх. І далі вже неповнолітній проходить саму програму ресоціалізації, і після успішного її проходження регіональний центр інформує органи прокуратури про успішне завершення програми. І далі вже прокурор звертається до суду з клопотанням про звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Скажіть, будь ласка, Наталія, а скільки неповнолітніх вже стали учасниками програми? На сьогоднішній день у Миколаївській області ювенальними прокурорами залучено 21 підлітка до участі у пілотному проєкті. З них 18 хлопців і 3 дівчат. На сторінці Інституту миру і порозуміння в Ютубі є відеоролик про те, як саме діє відновне правосуддя. Давайте подивимось фрагмент цього відео. Інститут миру і порозуміння займається впровадженням відновного правосуддя в Україні, тому що ми знаємо, що це набагато кращий спосіб займатися профілактикою злочинності, в першу чергу підліткової злочинності. Ми знаємо, що це допомагає задовільняти потреби учасників кримінальної ситуації набагато краще, ніж традиційна система кримінального судочинства, і тому що це допомагає нам зміцнювати соціальну тканину нашого суспільства. В чому актуальність відновного правосуддя саме сьогодні? Століття традиційного кримінального судочинства переконали в тому, що потерпілі дуже рідко відчувають задоволення від того, чим завершується провадження. Нерідко їхні інтереси повністю не є задоволеними. А відновне правосуддя, саме процедури примирення, дають можливість потерпілим зрозуміти свій психологічний стан, зрозуміти причини того, чого сталося, і отримати в процедурі примирення максимальне задоволення своїх інтересів. Не тільки матеріальних, але в першу чергу морально-психологічних. Тобто вам би хотілося пояснити, так, чому звісно. Саме так сталося? Ну, і, звісно, вибачення попросити, ну, це в першу чергу, мені здається, було так, дуже розумно. Відновне правосуддя, медіація в кримінальних справах, крім системи
відновлення прав сторін буде ще мати і профілактичний характер, профілактичну мету. Профілактика правопорушень якось наразі випала із поля зору кримінальної юстиції, а це дуже вкрай необхідно. Якщо ми будемо застосовувати відновлене правосуддя, то і профілактика правопорушень, їхня кількість їх вчинення буде, напевно, менша. Це тема дня, тема нашого ефіру «Відновне правосуддя». Будь ласка, Наталя, що таке медіація? Як вона відбувається? Чи є основні нюанси або секрети успішної медіації? Ну, доброго вечора ще раз. Я хочу сказати, що основні теми, як би вже підняли і сказали, але давайте я ще раз акцентую на самих важливих. По-перше, у нас є на даний час каральне правосуддя. Тобто, головна тут держава. Вона встановлює закони. Якщо ти закон порушив, тебе неминуче жде кара. Оце система каральна. Що таке відновне правосуддя? Відновне правосуддя – це, в першу чергу, це конфлікт. Конфлікт між потерпілою стороною та порушником. А раз це конфлікт, то відбувається що? Самостійна, добровільна участь сторін цього конфлікту у його вирішенні. Тобто вони досягають згоди щодо принципових для них питань. І шляхом досягнення згоди вони вирішують це питання. І тому є відновлення стосунків. І тому саме головна мета впровадження відновного правосуддя та його шляхом медіації між потерпілим та правопорушником і є залагодити конфлікт, відновити стосунки. А саме головне – це запобігти на попереднє вчинення правопорушень. Чому? Тому що мировий стан говорить про те, що застосування саме цієї процедури для вирішення іменно конфліктів законом, воно дає практично більше 90% того, що колишній злочинець не повертається до злочинної діяльності. Тобто людина усвідомлює свій вчинок, усвідомлює його наслідки і переосмислює свою діяльність. І саме це є найголовнішою метою провадження. Так от, що таке медіація? Медіація – це і є порозуміння між потерпілим та правопорушником. Ну, як ми не називаємо його правопорушником, ми говоримо «сторона». Тобто ми не даємо оцінок, не кажемо злочин, не кажемо правопорушник, ми говоримо, є людина, яка чинила якийсь вчинок, який має такі наслідки, ми про це розповідаємо. А медіатор – це посередник. Посередник, який шляхом засобів, психологічних засобів та таких от способів, ну, є такі, як би, ефективне називати слухання, перефразування, повторення. Ну, це чисто психологічні такі засоби, які дає змогу поспілкуватися. Тобто, якщо люди починають спілкуватися, вони друг друга не то, що чути, вони бачити друг друга не хочуть. Ну, є обида, є гнів, є непорозуміння. Але коли ти досягаєш своєї мети, тобто коли ти даєш їм змогу почути один одного, вони починають спілкуватися один з одним. А коли вони починають спілкуватися, вони чують друг друга, вони чують, що у того болить, чому він так вчинив, і тоді він уже свій вже власний вчинок. Тоді вони готові на діалог, так? Так, так. А раз вони спілкуються, то вони вже можуть порозумітися. Оце найголовніше. І не вчинити в іншому випадку, тому що він розуміє, які наслідки має це. Ми маємо наслідки навіть не матеріальні, моральні, в першу чергу, моральні наслідки. Дати дитині висловити, зрозуміти свої почуття – одне з завдань психологічного супроводу в програмі відновного правосуддя, зазначає психологиня Руслана Мороз. Давайте послухаємо, будь ласка. Безліч різних емоцій, які дитина може в той час не усвідомлювати, і така психокорекційна програма дає можливість зрозуміти та опанувати свої почуття. По-друге, почути, зрозуміти почуття іншої сторони, потерпілої, оскільки так сталося, що в нашій країні жертва платить двічі. Спочатку, коли щось відбувається, а потім тоді, коли ведеться розслідування і не приділяється уваги почуттям саме потерпілому. І все це дасть можливість винести урок, взяти відповідальність не тільки карну, не стільки карну, скільки моральну за свої вчинки, за власний вчинок, за власні дії, більше усвідомлювати і
в подальшому ставитись більш відповідально до себе, до інших людей, до власного життя. І така психокорекційна програма будується під кожну дитину окремо, враховуючи сімейну ситуацію, феноменологію самої дитини, особистісний склад, характер, всю життєву історію. І така дитина, що скоює правопорушення, вона теж є жертвою, оскільки діти не народжуються вже з програмою, щоб такого наробити, вона такою стала. І такою є реакція на те соціальне оточення, в якому вона знаходилась. Це був коментар Руслани Мороз. Будь ласка, а які позитивні наслідки участі неповнолітнього в програмі відновлення для неповнолітніх? Ну, по-перше, сторони примиряються. Друге, це комплексна робота психолога не тільки з неповнолітнім, а й з його батьками. Це участь потерпілого у перевихованні неповнолітнього, оскільки при укладенні угоди про застосування програми відновлення потерпілий теж приймає в цьому участь, дає свої рекомендації щодо заходів, які має пройти неповнолітній. Ну, це також максимально раннє виведення неповнолітнього із кримінального процесу, його успішне проходження програми ресоціалізації і можливість отримати шанс бути звільненим від кримінальної відповідальності. Тобто неповнолітній за результатами всіх цих заходів, він має можливість зрозуміти, що він вчинив злочин і повертається в суспільство і більше в своєму житті ніколи не повертається на хибний шлях, скажімо так. Це дуже важливо. Так. Телефоном ми поспілкувались із законним представником неповнолітнього, який вчинив правопорушення та брав участь у проєкті. Коментар надано на умовах анонімності. Давайте послухаємо. Безтурботне дитинство закінчується в 14 років, тому що з 14 років розпочинається і відповідальність за деякі відповідно злочини. Тому саме в цьому віці діти повинні усвідомлювати невідворотність цієї ж кримінальної відповідальності. І саме для цього і заснована відповідна програма, щоб допомогти усвідомити свої помилки, побачити наслідки, до яких можуть призвести їх неправомірні дії. А саме спілкування з постраждалими в справі, можливо, допоможе їм оцінити з іншої сторони свою поведінку, змінитися, в подальшому не буду допускати таких помилок в майбутньому. Ну, з іншої сторони, не хотілося, щоб цей шанс ними був неоцінений і не використаний в подальшому в житті для змін. Інколи все прощення також призводить до повторення злочинів, тому ми в своїй роботі з цим неодноразово стикаємося, але маємо надію, що буде позитивний результат. Тому дуже багато ми сподівань на цю програму, на цю співпрацю ми покладаємо. Також телефоном ми записали коментар постраждалого учасника проєкту. Давайте послухаємо. Я дітей цих прекрасно розумію, особливо, де вони знаходяться. Ну і до цього я з ними якби вже пересікався, общався, тобто я їх бачив до цього проєкту. Тобто я бачив, що це за діти, поэтому... Им, как и всем другим, конечно же, хочется дать шанс, чтобы они какие-то улучшения в своей жизни проводили. Если с помощью кого-то, то тоже хорошо. Согласился поучаствовать, пообщались. Мы все, что я хотел, как бы, все, что я к любому человеку, у меня просто тоже есть дети маленькие, все, что я своим бы детям пожелал и сказал бы, я сказал этим детям, вот. Небольшой урок жизненный такой преподнес им, посоветовал. Ну и естественно, так как я участвовал, как бы являюсь одной из сторон, я не как бы негативно выступил в роли там какого-то обвинителя, а в роли там, может быть, учителя или вроде наставника, помощника.
возможность помочь этим детям, в любом случае как-то на них отразится. Будет это в большей степени или в меньшей степени. Ну, мы сделали то, что как бы, нормальный человек, я считаю, каждый бы так поступил. В цьому випадку сторони примирились. Наталія, а чи були випадки, коли все ж таки не було порозуміння сторон? На жаль. На жаль, таке було. Я хочу додати, мабуть, основний акцент поставити, що це програма не того, щоб вони усвідомлювали наслідки, а для того, щоб виявити потреби, істинні інтереси та потреби кожної сторони, як і потерпілого, так і того, хто приступив закон, ну, вчинив вчинок, який нами не сприймається. Так от, потреби кожної особи, вони різні. І в мене була така, на жаль, такий випадок, коли дуже тяжко взагалі проводити медіацію з неповнолітніми, тому що вони не самі приймають участь за участю законного представника, це або батьки, або вихователі, ну, якщо це учбовий заклад, який, ну, це зрозуміло з точки зору закону, а з точки зору психологічної роботи, ну, дуже тяжко, тому що вони втручаються, свої думки вкладають, відповідають за неповнолітнього, і вони не завжди разом з законним представником, ну, кажуть то, що вона сама заважає працювати. Так? Так, ну, дитина не може, не хоче розкриватися. Ну, тобто потрібен час і потрібно спілкування, довгий час роботи з кожним із них. Але коли ще з іншої сторони, коли ще й потерпіли неповнолітні, то це, ну, ще в два рази важче. І от випадок, на жаль, був такий, що була дитина з тої сторони, дитина з тої сторони. Було багато часу витрачено на спілкування з потерпілим, з його матір'ю, з неповнолітнім, з його матір'ю. І коли вже проводили медіацію, з'ясувалося, що фактична потреба матері неповнолітнього потерпілого була в тому, щоб вона доказала свою правоту. Щоб вона сказала тому неповнолітньому, от тепер хай тебе судять і хай тебе садять. От ти вибачишся, все, більше нічого не треба. І все, на цьому все припинилося. Тобто було дуже шкода витраченого часу. Ну, це є деякі певні недоліки програми, тому що ми вважаємо, що відбір повинен відбуватися не слідчими, не за формальними ознаками, ну, тобто от там злочин, вік і все, а все-таки за чи медіатора, чи психолога, який розуміє, чи готові сторони, тобто чи мебіабельні вони. Тобто є такий термін, чи готові вони дійсно до примирення. Ну, це. А скажіть, будь ласка, в чому різниця між угодою про примирення і медіаційною угодою? Ну, якщо дуже стисло, то угода про примирення передбачена у нас кримінальним кодексом, кримінально-процесуальним кодексом. Це є примирення сторін, да, дійсно, але вона затверджується судом, і наслідком її є визнання вини, вирок суду, тобто кримінальна відповідальність настає, і покарання, тобто сторони узгоджують вид та міру покарання. І в цьому разі за людиною на все життя залишається те, що щодо неї було винесено вирок суду. То судімість вона закривається через певний час, але, ну, така від процедура була в житті, і вона буде завжди з людиною. Але медіаційна угода, тобто коли медіація, коли вкладати угоду про примирення в процесі медіації, передбачає, що сторони порозумілися між собою. І в цьому випадку дитину звільняють від кримінальної відповідальності, тобто нема вироку, її не визнають винною, вони примирилися до того, коли суд буде розглядати справу по суті. Тобто зовсім інший процес. Її раніше відбирають від кримінального процесу. І вона, ну, менший тягар психологічний також відчуває з цього приводу. Наталія, ви маєте певний досвід. Будь ласка, чи є у вас якісь думки щодо удосконалення цього процесу? Чи можна його удосконалювати? Чи можна залишити на тому рівні, якому він зараз є? Ну, перш за все, я думаю, що у нас в суспільстві в Україні необхідно прийняти закон України про медіацію. А далі вже в кожному регіоні є певні свої напрацювання, ми готові вносити певні пропозиції для внесення змін і вже закріплення певного законодавчого поля в цьому напрямку. Наталія, ваша думка? Так, дійсно є. Ми зараз використовуємо той механізм, який у нас запроваджений, тобто це тільки наказ, і використовуємо ті законні норми, норми закону, які вже є. Але ми вважаємо, що потрібне спеціальне законодавство, яке чітко розпише, як діяти в кожній ситуації. Тому воно спростить і для судів, і для нас роботу. І дасть, ну, вирішення багато питань.
І чи є вже рішення суддів про звільнення неповнолітніх від кримінальної відповідальності? Можете навести приклад? У нас залишається хвилина, але я думаю, ми встигнемо. Так, є з 21 підлітка, який приймає участь в пілотному проєкті, у нас 16 випадків, коли сторони примирилися і досягли згоди, і з них вже 9 неповнолітніх були звільнені від кримінальної відповідальності і, скажімо так, кримінальні провадження закриті. І один з випадків може навести хлопчик, народився в сім'ї, жінка з України вийшла заміж за чоловіка, який проживав в Турції, в них народилася дитина, а потім згодом вони розлучилися і повернулися на Україну. В такий тяжкий період для хлопця, коли мама дуже хворіла, він вчинив крадіжку і, відповідно, було відкрито кримінальне провадження, і вже ця справа потрапила в рамках пілотного проєкту до регіонального центру. Сторони примирилися, хлопець пройшов успішно програму ресоціалізації, і коли справа вже розглядалася в суді, батько був готовий взяти дитину до себе на виховання в Туреччину, і хлопчик за згодою обох батьків покинув Україну і поїхав уже на навчання до свого батька. Добре, коли все добре закінчується, і наш ефір сьогодні закінчується. Це була тема дня «Відновне правосуддя». Саме сьогодні ми обговорювали. Наталія Гнатуша та Наталія Степіна – наші гості сьогодні. Ну, а якою буде тема завтра, підкаже вже завтрашній день. На все добре.